Розслідування у справі Віктора Ладухи триває з 2022 року. Очільника Буринської територіальної громади Сумської області підозрюють у співпраці з російськими окупантами. За процесуального керівництва Подільської окружної прокуратури міста Києва, Віктору Ладусі, його заступнику та одному з депутатів міськради 30 квітня 2022 року повідомлено про підозру. За даними слідства, він нібито здійснював інформаційну діяльність, спрямовану на підтримку дій держави-агресорки, а також забезпечував збройні формування ворога житлом, пальним та продуктами харчування. Мера заарештували, коли той поїхав до Києва давати свідчення за власною заявою. Затримання голови Буринської ОТГ відбулося за умов цілковитої секретності. До Віктора Ладухи навіть не допустили адвоката. 23 травня його було звільнено з-під варти, з того часу і донині триває досудове розслідування у справі. В четвер, 31 жовтня, відбулося чергове слухання справи, на початку якого суддя повідомила про самовідвід. При моїй підготовці до вивчення матеріалів справи було з'ясовано, що вказане кримінальне провадження 823 було об'єднано із кримінальним провадженням 938, з якого вже в свою чергу було виділено кримінальне провадження 474 та 335, це відносно ще одного обвинуваченого, відносно якого виділено кримінальне провадження. Кримінально-процесуальний кодекс України, а саме стаття 76, забороняє судді розглядати справу, якщо він приймав участь як слідчий суддя під час досудового розслідування, тому наразі я вимушена заявити собі самовідвід. Вкотре засідання переносять, про дату наступного повідомлять в індивідуальному порядку. Закономірно постає питання, чи не забагато 2,5 років для досудового розслідування. Кому може бути вигідне затягування справи і що насправді відбувалось у Бурині під час російської окупації? Далі по порядку. Ще 24 лютого війська агресора отримали контроль над трасою Суми-Київ. Того ж дня, за повідомленням міського голови Конотопа Артема Семеніхіна, Бурин та Путивль окупували російські військові і вивісили там свої прапори. При цьому сам голова Буринської громади Віктор Ладуха на початку березня у відеозверненні на фейсбук-сторінці міськради переконував – ситуація під контролем. Я хочу спростувати інформацію. Сьогодні в інтернеті поширили, що типа буринська влада здалася, ніхто нікуди не здавався. Ми працюємо по українських законах. У нас вон майорить український прапор, ось у нас Шевченко. Я вам скажу, що те, що відбувається на сьогоднішній день в Україні, да, ми пострадали, може, найбільше. Ви знаєте, що 24 числа та паутина, яка опутала Сумщину, тут, мабуть, найбільше це зайшли вони тут на Буринщину. Тому що мости були проходящі, вони зайшли на Буринщину через нашу громаду. Ви знаєте, що громада в нас невелика, але патріотичний дух тут 100%. Тут всі за Україну і боронитимуть свій клапоть землі до останнього. На наступних кадрах вже інша локація. Мер записує звернення, а позаду нього бачимо місцевих мешканців, що стоять в черзі за молоком, яке привіз місцевий підприємець. На той момент Віктор Ладуха повідомив, що ситуація досить напружена. Проте паніки серед населення немає. На сьогоднішній день ви бачите, що працюємо, завозимо молоко, людям роздаємо безкоштовно, дякуючи нашим друзям із землянки, які допомагають це робити, дають безкоштовно, ми привозимо. Ось бізнесмен, підприємець один, який допомагає, Олег його зовуть, буринський підприємець, який один годився, допомагає нам. Дивіться, є така пропозиція до всіх підприємців, хто хоче взяти потроху хліба. Зараз машина доїжджає до Борині, біля ринку, там можемо роздати підприємцям, щоб продавали в магазин. І там машина доїжджає з мукою, десь 3 тонни муки. Теж можемо роздати по магазинах, щоб продавали нашому населенню. Перші дні окупації мер і його команда продовжили виконувати свої обов'язки. Зберегли життєво важливі логістичні ланцюжки підвезення продуктів і ліків, критична інфраструктура, місцева лікарня працювали без перебоїв. І це буквально під дулами російських танків. Разом з тим, у перші дні наступу росіян у Бурині зафіксовані прямі контакти представників місцевих силових структур з окупантами, говорить міський голова Віктор Ладуха. Каже, що має беззаперечні факти. Місцевий відділок поліції контактував з окупантами, погодилися віддати свій офіс під їх комендатуру. Частина місцевих поліцейських просто втекла з міста, а решта
залягла на дно, кинувши людей на призволяще. Заяву про всі ці обставини Ладуха направив до СБУ. Але на цьому не зупинився і пішов далі, зазначивши прізвища і тих депутатів Боринської ОТГ, які на той час добровільно співпрацювали з окупантами. Чому так склалося, що не був незамінований ні один міст, ніякого пострілу не було ні від Служби безпеки, ні від правоохоронних органів. Чому то було так? І коли 26 числа мені особисто зателефонував помічник, заступник начальника поліції Аніщенко Дмитро, це Боринський райвідділок, і мені повідомив, що треба зустрітися з орками, я йому повідомив, я йому сказав, що хто тобі дав такий дозвіл. І от так склалося, що я не поїхав на зустріч з орками, як мені стало відомо із джерел інтернету, де є на сьогоднішній день ці відеозаписи, Аніщенко, також депутат Міненко, депутат Гусак і депутат Рябоконь, була зустріч з орками. Туди приносились канистри з бензином, частково заїжджали неоднократно поліція Російської Федерації. І та людина, яка зняла це на відео, написала заяву до Служби безпеки України. Але Служби безпеки чомусь в Сумщині не було, ніхто заяву не приймав. І потім я вирішив сам написати заяву, коли ніхто нічого не реагував. І коли я написав цю заяву, то, я думаю, за вказівкою, це мої припущення, за вказівкою Гузенка і Живіцького, Служби безпеки України, а також прокурорам і поліції була дана команда скомпрометувати будь-яку кримінальну справу проти міського голови. Міський голова Конотопа Артем Семеніхін познайомився з колегою з Бурині у 2014 році на Майдані під час Революції Гідності. Переконаний, що Віктор Ладуха належить до людей, які довели свій патріотизм вчинками, а його переслідування вважає спробою розправитися з патріотом під шумок боротьби з п'ятою колоною. Ладуха навіть мав план знищити міст через річку Сейм, щоб зірвати постачання угруповання російської армії, говорить Артем Семеніхін. Але приїхали люди у масках, вилучили фугаси і зникли у невідомому напрямку. Щойно мав розмову з моїм побратимом, мером Бурині. Вони навмисно кидали нам інформацію про те, що Бурінь вони взяли під контроль. Уявляєте, як намагалися маніпулювати? Я особисто знаю Віктора Ладуху, це боєць, це воїн, який пройшов Майдан, який пройшов фронт, який допомагав фронту, який ніколи нікого не боявся, ніяких бандитів, ніяких москалів. Так що Бурінь також наша, і Бурінь не лягла. Слава Україні! Заступник міського голови Сергій Чередник нагадує, що ще до війни група опозиційних до міського голови депутатів намагалася позбутися Ладухи, оскаржуючи результати виборів. І цей конфлікт нікуди не зник. Окрім бажання отримати владу, ця боротьба має економічне підґрунтя. Більшість депутатів-заколотників – місцеві фермери. Рішення мера передавати земельні ділянки громади в оренду виключно через аукціони точно завадило б їх амбіційним планам. Це невигідно для тих, хто раніше обробляв землю майже за безцінь. Сам Ладуха назвав головним організатором заколоту в Бурині народного депутата від партії «Слуга народу» Максима Гузенка. Я думаю, бояться і Служба безпеки, і прокурори, правоохоронні органи, що цей спрут уже відомий спільноті, і за його потрібно буде відповідати. І на сьогоднішній день затягують справу. Повносили наш в реєстри в якісь непонятні, що ми там зрадники. Хоча, я думаю, всі люди бачили, хто зрадив державу. Починаючи від правоохоронної системи і закінчуючи там якимись непонятними людьми, які повинні були роздати зброю мирному населенню, захищати нашу державу. Але цього не відбулося. І за те політично, що я не підтримував там якоби провладну партію, а з другої партії став міським головою. От на мене і на депутатів, а також на заступника міського голови чиниться тиск. Мешканці Бурині припускають, що якраз ті особи, які тихенько допомагали окупантам, зіграли на випередження і звалили з хворої голови на здорову. Жодних доказів на буринського голову немає, говорить місцевий мешканець Микола Іванович. Лише вигадки, які висміюють люди. Це гоніння розпочалося далеко від повномасштабного вторгнення ще. Ще коли він став депутатом обласної ради, потім став головою міської ради, його всячески питалися устранити, щоб він навіть не працював. То списки виборців
фальсифікація була. Навіть квоту секретаря територіальної комісії уверху поміняли на заступника. Всяче міняли ту комісію, десь декілька разів засідання, повторні вибори не дали провести, не напечатали списки виборців, не напечатали бюлетнів. Всячески хотіли його відсторонити. А тут якраз депутат обласної ради, Верховної Ради Гузенко захопив землю. Віктор Борисович, як міський голова, відреагував на це, почав писати скаргу і послав на Катію коса на камені. Розпочалися все робити, щоб його зняти із даної должності. Сторона захисту заявляє, прокуратура не надала доказів про вини міського голови Бурині, його заступника Євгена Базими та депутата Буринської міської ради Олександра Гудименка. Та підозра, яка оголошена Ладухи Віктору Борисовичу, вона не підтверджена доказами, тобто в матеріалах кримінального провадження доказів на підтвердження тієї підозри немає. І відразу кидається в очі, що звинувачення починається з фантазії. Знаєте, як хтось пише дитячу книжку, там, розраховуючи на дітей, що вони будуть вірити. Так воно і сформульоване винувачення, що він якся там вступив в змову з своїм заступником, да щось от таке, розумієте? Тобто, фантазія не підтверджена доказами. Це взагалі-то, нонсенс для кримінального провадження і навіть ті прокурори, слідчі, які вели його, вони ж всі закінчували там юридичні інститути, університети, академію. Це навіть на першому курсі викладали, що так не можна робити. Але це свідчить, що дійсно, що це справа не там дійсно за якесь правопорушення, за злочин, а це дійсно тут мотиви щодо політичних своїх опонентів. Адвокат Олександра Гудименка додає, затягування розслідування кримінальної справи може розцінюватись як спроба позбавити потерпілих права на справедливий суд. Перепони, які чиняться з боку правоохоронних органів, по-перше, почнемо з того, що вони не повідомили суд про всі кримінальні провадження, які були пов'язані з цим кримінальним провадженням, що стало підставою в подальшому для відводу суддів. Якби органи прокуратури вчасно повідомили суд про те, що з цим кримінальним провадженням пов'язані інші кримінальні провадження, в яких брали участь ті судді, які на даний час заявили про самовідбір, ми б не витрачали стільки часу на цей судовий розгляд. То прокурор змінився, то прокурор новий прийшов, який не знає про кримінальне провадження. І саме через це відбувається порушення прав мого клієнта, мого підзахисного. В даному випадку він має статус обвинуваченого. Тобто, і при цьому з стороною захисту зібрано достатньо доказів, на мій погляд, які дають підстави вважати, що обвинувачення взагалі не обґрунтоване. Сторона обвинувачення, а саме прокурор УДО Лена Вікторівна, коментувати ситуацію відмовилась. Що ж, певно, у працівників прокуратури Сумської області напрацьований власний алгоритм роботи з засобами масової інформації. А саме, перекладати всю відповідальність за надання інформації у справі на місцеву прес-службу. Воно й не дивно. Після скандалу на Хмельниччині, де виявили доларового мільйонера, керівника місцевої МСЕК, служителі ФЕМІДи стали обережнішими. Згодом знайшли цілу низку пенсіонерів-інвалідів і в рядах нашої Сумської прокуратури. Відповідно до поданих декларацій, усе керівництво, крім величезної зарплатні, отримує ще й пенсії, заявив керівник Центру протидії корупції Віталій Шабунін. Поки звичайні українці роками чекають на чесний і справедливий розгляд справи у суді, тим часом прокурори свою фейкову інвалідність отримують без перешкод і зайвої бюрократії. Так отримав інвалідність і начальник відділу нагляду за додержанням законів органами Сумської обласної прокуратури Андрій Матеко, який, до речі, вів справу Боринського міського голови. Тож, про яке дотримання закону йде мова? Єдина зброя в боротьбі проти прокурорського свавілля – довіра і підтримка людей. Громада Буриня вимагає незалежного розслідування. Переконані, Віктор Ладуха залишився вірним своїй батьківщині, а спроби його кримінального переслідування вважають наступом на патріотичних голів місцевого самоврядування.